Доброго вечора! Вітаємо всіх вас на черговому випуску програми «Форум ТВ». Я Лариса Баюс. У сьогоднішній нашій програмі інтерв'ю з президентом Світового конгресу українців Євгеном Чолієм. Ми також завітаємо на святковий банкет 45-річчя СКУ. А на сторінці культури та мистецтва познайомимося з танцюристом Денисом Друздюком та побуваємо на концерті «Танцюй під мою пісню». Минулого тижня українці в Україні та по цілому світі вшановували пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років у 79-ту річницю цієї трагедії. Ваші увазі репортажі на цю тему з України та Канади. Минулого тижня в Києві українці відзначили 79-ту річницю Голодомору, вшановуючи пам'ять жертв геноциду. Бо голодний 33-й лише відбиток і на моїй родині. Принаймні, по маминій лінії троє померли. Усі вони діти. І, на жаль, ми досі так і не знаємо, де їхні могили. Вічна і світла пам'ять моїм рідним і усім померлим. Прийми їх царство своє, вони цього заслужили. А нам, живущим, дай сили, дай здоров'я, щоб ми завжди пам'ятали про це страхіття, яке було на нашій землі. Страшне діло було, не дай Бог. Хай діти ось наші предки, хай цього не бачать, не бажаю. І хай роблять все, щоб такого не було, що ми пережили. Це страшне діло було. На свічках, які роздавалися разом з стрічками, були написані імена тих людей, які допомагали рятувати життя в 32-33 роках. Марія Грінченко. Із Луганщини Микола Гнатенко. Андрій Бабенко. Є країни світу, які нараховують по мільйону, по 2-3 населення. Це 10 мільйонів, це так умовно просто 10. Це ціла країна знищена. На жаль, живих свідків Голодомору щораз менше і менше. Моя сестричка Галя була менше від мене на 2 роки. Мені було 6, а їй було 4 роки. Вона, бідненька, так плакала цілий вечір, що хочу їсти. Маму, хліба, дай трошки хліба. А діти такі страшні були, як нагадаю, такі голови великі, такі пузатки були, такі ноги такі тонкі, дехто пух, а дехто сох. Так хотілося кусочок хліба до рота піднести, а його не було, того хліба. Сьогодні прийшов вшанувати пам'ять тих українських людей, які жили, любили Україну, працювали на селах, але їх знищували тільки за те, що вони були українці. Влада, як така, не визнає цю трагедію. Вона не має тої душі, яка би боліла, дивлячись і знаючи історію, що від 32-33 років загинуло 10 мільйонів українців голодом. Це насправді жахливо, навіть слухати це жахливо. Це дуже важка, невимовна трагедія. Не хочу, щоб ні на одній державі не повторилося оце страхіття, яке перенесли ми. А в Канаді, в соборі Успіння Пресвятої Богородиці, духовенство обидвох українських церков – католицької і православної – відправило соборну панахіду. Серці і зі сльозами в очах ми молимось до Господа Бога за спокій їхніх душ.
Голодомор – це одна з найстрашніших катастроф історії нашого народу і в історії цілого людства. Після в церковній залі представники канадського уряду приєдналися до жалоби української громади в Канаді у 79-ту річницю трагічної сторінки історії України. On this solemn occasion, we pay homage to the victims and express solidarity with the survivors and their descendants. We cannot conjure up adequate resources to begin to understand the evil inflicted by Stalin and the communists in the Holodomor famine genocide. The murder of the millions of innocent men, women, and children for the crime of being Ukrainian. In addition to the incredible, unimaginable atrocity of the intentional genocide famine that affected millions and millions of Ukrainians, I think what is so unbelievable is the cover-up that has happened to deny that the Holodomor took place. And you think that our leaders, our world leaders at some point in time, they will say enough is enough, and we will move in order to stop such atrocities. Even to this day, atrocities are happening. To Christians around the world, I said to myself, I just learned that humanity died in 1932-33. And in this holy place, God, Mary, Joseph, and yes, Jesus, were crying. So I think today, as we observe Holodomor Day, my request is that each of us, especially the children here, that we make a promise to ourselves that when we are tested, when it is our turn, and we will be tested in big ways and small, that when we are confronted with evil, we will find the courage to not stay silent. In marking this anniversary, we are also reminded that we must continue to work to combat intolerance and to protect the rights and dignity of every human being. Please accept my best wishes. Dalton McGuinty, Premier of Ontario. На ваші численні прохання повторюємо художню композицію на музику Мирослава Скорика, створену творчим колективом «Форум ТІВІ». Це наш поклін і наша молитва за жертви Голодомору. Thank you.
А зараз вашій увазі пропонуємо інтерв'ю з президентом Світового конгресу українців Євгеном Чолієм. Пане Чолій, вітаємо вас на програмі «Форум ТВ». Світові конгреси народів Прибалтики, так само як і СКУ, діють у діаспорі та представляють інтереси етнічних громад у світі. Поза тим, ці неурядові організації мають офіційний консультативний статус у парламентах держав Латвії, Естонії та Литви. Чи корисно було би і для нас, українців діаспори, мати подібний статус у Верховній Раді України? І чи Світовий конгрес українців має намір поставити таку пропозицію перед державними чинниками України? Пані Маргарето, дозвольте мені в першій мірі привітати Форум ТВ з відкриттям нової телевізійної програми. На мою думку, нова телевізійна програма в українській мові, яка подає інформацію як про події в Україні, а також про різні події в діаспорі, є надзвичайно корисною для і Світового конгресу українців, і для української діаспори. Так що я з великим захопленням бачу перші програми ваші по інтернеті і закликаю вас, щоб ви продовжували ту надзвичайно чинну працю. Далі я хочу відповісти на ваше питання, саме щодо репрезентації в, скажімо, Верховній Раді України. Я думаю, що це є питання, яке може стояти в майбутньому. Перші кроки, на мою думку, були б, щоб Україна, коли приймає закони, які стосуються діаспори, їх є багато різних законів, щоб вона консультувалася з діаспорою, з речниками української діаспори, саме Світовим конгресом українців і з нашими другими такі, складовими організаціями. Я думаю, що це би було перший такий логічний крок, а відтак можна буде застановлятися на вже більш довготривалий такий спосіб репрезентації в Україні, а саме через представництво у Верховній Раді. Як ви бачите роль Світового конгресу українців в лобіюванні урядів країн західної демократії, Сполучених Штатів Америки, Канади, країн Європейського Союзу, щоб вони створили тиск на уряд України щодо численних фактів фальсифікації виборів до Верховної Ради? Як ви питаєте про лобіювання, то чи то буде по питаннях виборів, чи по будь-якій іншій справі, це уряди західних держав реагують головно тоді, коли бачать, що є серйозне зацікавлення тим питанням. Коли Світовий конгрес українців таке питання виносять на публічний форум, а відтак, як є попереття наших складових організацій, то я думаю, що ми тоді маємо багато скорше можемо очікувати результати позитивних. На це звертаю увагу тоді уряд будь-якої іншої держави. Коли Світовий конгрес українців робить відповідні заклики, як українська діаспора підтримує Світовий конгрес українців, то ми дуже часто маємо дуже скорі і позитивні результати. Сьогодні в Україні спостерігаємо згортання демократії, наступ на свободу слова. Українська мова стоїть перед реальною загрозою втратити статус державної мови. Які
практичні інструменти впливу має Світовий конгрес українців, щоб зупинити цю негативну динаміку і змінити ситуацію в Україні на краще? Що в першій мірі нашим найголовнішим таким силою нашою найголовнішою є в людях. Ми все ж таки, як можемо змобілізувати величезну діаспору, ми дуже часто говоримо, хоч підрахувати до останньої людини тяжко, але на загал ми представляємо інтереси 20-мільйонної української діаспори. І коли є сильна мобілізація, я вам хочу навести такий один приклад, де конкретний є результат, бо була мобілізація щодо питання визнання Голодомору геноцидом українського народу. Та, як ви знаєте, сучасний президент Віктор Янукович в перші дні президентства і зняв був з сайту президента України інформацію про Голодомор, а відтак заперечує його як геноцидом українського народу. Однак, помимо тих недолік, я думаю, що треба подивитися з перспективи часу щодо самого Голодомору. До, скажімо, 15-20 років взад, коли подивитися, то мало хто знав про цей Голодомор. Сьогодні 16 країн світу визнали Голодомор геноцидом українського народу. Що сприяло тому? Сприяло, наприклад, наша міжнародна акція «Незасима свічка», котра пройшла через 33 країни світу. Змобілізувало і старших, і молодь, і урядовців в тих країнах, де є українське поселення, пресу. І ця акція, і відповідні ще, очевидно, наукові праці, статистики, документації, довела до того, що і Україна, і 15 країн світу визнали Голодомор геноцидом українського народу. І я думаю, що коли ми будемо так підходити до інших таких складних питань, головних питань, як, скажімо, ви навели українську мову в Україні, і будемо мобілізувати велике коло людей з різних країн світу, то я думаю, що той тиск буде спрацьовувати і на користь наших справ. Пане Чолій, найбільшою новиною останніх виборів до Верховної Ради України стало те, що вперше до парламенту прийшла партія «Свобода». Партія з яскравим націоналістичним спрямуванням. «Свобода» набрала майже 10,5% голосів і, відповідно, матиме 37 народних депутатів. Як, на вашу думку, це вплине на роботу нового парламенту України і загалом на політичний клімат в Україні? Ну, то тяжко про це сказати. Я думаю, що ми побачимо з часом. Я думаю, що тепер і партія «Свобода», і всі інші партії покажуть дійсно, чи вони ту довіру, яку мали від українського електорату, чи вони його оправдують, чи ні. Ви говорили про демократію і про демократичність. Я думаю, що в демократії є дуже важливо, щоб була сильна опозиція. Коли є сильна опозиція, то є нормально спрацьовує та динаміка, яка повинна бути в парламенті, чи то в Україні, чи в інших державах світу. І тому я дійсно сподіваюся, що ті партії опозиції, які зараз будуть займати місця в парламенті, могли знаходити спільну мову, щоб дійсно відіграти роль опозиції якнайкраще. І це, на мою думку, буде на користь демократизації української держави. Форум ТІВІ побував на відзначенні 45-ліття діяльності Світового конгресу українців. Пропонуємо вашій увазі наступний репортаж. Недавно Світовий конгрес українців відзначив 45-ліття своєї діяльності святковим бенкетом в залі Центру спадщини при церкві Святого Йосифа в місті Оквіл. The Ukrainian World Congress, formerly the World Congress of Free Ukrainians, has worked tirelessly to unite the over 20 million strong Ukrainian community in the diaspora.
With one strong, united voice, we stand firmly in the defense of our Ukrainian identity, wherever we may reside, while working with the Ukrainian people to ensure that Ukraine assumes its rightful place among free nations of the world. Минулого століття найбільшою мрією для всього українського народу було відновлення незалежної української держави. Глибоке розуміння ваги національної єдності у досягненні цієї мети спричинило заснування нашої найвищої всеукраїнської організаційної надбудови. What lessons can we draw for Canadian and United States policies towards Ukraine? The first is, we must avoid the tendency to give up on Ukraine. This is not the time for Ukraine fatigue. It is important that both countries should continue to be involved in Ukraine, in supporting Ukrainian independence, in promoting democratic and economic reforms, where possible, and in strengthening the civil society. На бенкет прибули представники президії СКУ та голови різних крайових надбудов, які склали ювілейні вітання. Вітання від прем'єр-міністра Канади, високодостойного Стівена Гарпера, склав міністр Тед Мензіс. That as representatives of the global Ukrainian diaspora, which numbers over 20 million, you play a crucial role in supporting not only your communities, but in preserving your cultural heritage, also in supporting the people of Ukraine as they face a very difficult period in their history. I have no doubt that your work will contribute to fulfilling their dreams of a proud, stable, normal Ukraine that is fully part of the democratic family of nations. Our government will continue to be your partner as those efforts continue, and we will continue to work closely with the Ukrainian-Canadian community. Під час бенкету представники українських фінансових установ зложили поважні пожертви на майбутню діяльність СКУ. Від імені Ради директорів Кредитної спілки «Будучність» та Фундації «Будучність» я маю приємний обов'язок передати на руки президента Світового конгресу українців панові Чолійові чека на суму 10 тисяч доларів. В останніх 4 років наша кредитівка передала около 50 тисяч доларів на потреби Світового конгресу українців. Кредитова спілка «Будучність» є унікальною фінансовою установою, яка кожного року видає поверх мільйон доларів на різні потреби української громади. Ми це робимо з приємністю, тому що ми є частиною тієї громади і тим самим вдячуємося їй за її постійну підтримку. Від Кредитової спілки «Будучність» та Фундації «Будучність» вітаю, щиро вітаю Світовий конгрес українців з нагоди його 45-літнього ювілею та бажаю президентові як найкращих успіхів в дальшій праці на користь українських громад в цілому світі та українського народу в Україні. А тепер подивіться концерт, який відбувся у школі Michael Power St. Joseph's. Програма чарувала всіх глядачів. Ось як це було. Музика.
Денис Дроздюк, лауреат конкурсу 2010 року «So You Think You Can Dance Canada» та Антоніна Скобіна виступали на концерті «Танцюй під мою пісню», який влаштували хор «Левада» і «Оріон» під батутою маестро Ігора Магеги. Вів концерт Іван Бейкер. Хори співали окремо. Співали дуетом і квартетом. Оркестра «Beyond the Pale». Співала молода співачка Нікі Поліцеллі, а танцював під її спів Денис Дроздюк. І, очевидно, танець Дениса й Антоніни чарував усіх. Thank you.
Виступав також ансамбль школи танцю «Україна». І співали хори разом. А Денис ще його пака встроїв. Наші діточки щороку відзначають, як вони люблять читати книжки. Завітаємо до Інституту Святого Володимира на їхнє свято. Там, де обріз сіно жать, там, де поля і безліч кургані, там, де родмовища хат, юначе, прочитай цю книжку про рідний край. Юначе, прочитай про рідний край. Свято книжки зазвучало серед міста як сигнал. За годину місто стало як один читальний зал. Всі читають урочисто,
і без вусів й вусачі. У тролейбусах читають, щось могекають під ніс. Сторінки перегортають під ритмічний стук коліс. Сьогодні в Інституті Святого Володимира відбувається традиційне свято книжки, яке вже упродовж багатьох десятків років проводить така організація, яка називається «Українські працівники літератури для дітей та молоді». І ось вже упродовж кількох останніх років організацію проведення цього свята взяла на себе також і шкільна рада Конгресу українців Канади відділ Торонто. Свято книжки – це ваше свято, яке святкується вже віками в Україні і на поселеннях. Цим святкуванням ми хочемо віддати пошану українській книжці. Свято приурочене до важливої дати в житті усіх українців. Саме 9 листопада усі ми відзначаємо День української мови та писемності і День преподобного Нестора Літописця, який був фактично першим літератором в українській історії. Але погодьтеся, по-особливому читаються книжки рідною мовою. Вони торкають наші серця і душу. Вела програму учениця школи імені патріарха Йосипа Сліпого Анна Фірман. А діточки з ентузіазмом виступали. Кожного року свято книжки має своє гасло, і цьогорічне гасло – це «Будьмо героями і героїнями у боротьбі за життя рідного слова». Як на мене, гасло цього року, власне, дуже актуальне, тому що, знаємо, в Україні прийняли антиукраїнський закон про мови, і українську мову всіляко намагаються зараз притіснити і вивести її із вжитку активного, зокрема, з телебачення, радіо, преси. Хлопчику, скажи мені, що ти за людина? Українець, пане мій, козацька дитина. А хто тобі це сказав? Хотів би я знати. Сам я знаю, пане мій, бо навчив читати, перш читав я, хто ми є. Сім тривати відкладайло! Прочитай, ну, хоч сторінку ту поволі, що завдали тобі в школі. Зачекаю, завтра дві я прочитаю. Вибачте, мої друзі, сьогодні я все зроблю. Обіцяю! Молодець! Хто не дружин із книжками, то зустрінеться із нами. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, просміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Дякуємо сьогодні усім, хто прийшов шанувати рідне слово і книгу. Адже саме ми, діти і молодь, є продовжувачами своїх родин, свого роду і народу. А мова наша – українська. Вона об'єднує десятки мільйонів людей у всьому світі. Звучить на телеекранах, у радіоефірах, з магнітофонів та навіть айфонів. Нею пишемо, розмовляємо та читаємо. А зараз познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Громадський календар спонсорований компанією Cantor Currency Exchange.
Різдвяний базар відбудеться в середу 5 грудня від 9 ранку до 2 пополудні в залі собору Успення Пресвятої Богородиці на Каутра в Місісага. Українська католицька церква Святого Йосифа в Оуквіл запрошує на відкриття виставки картин та ікон Павла Лопати «Дорога до мистецтва та ікон» 7 грудня о 7 годині вечері на 300 River Oaks Boulevard, Оуквіл. Різдвяний базар відбудеться в суботу 8 грудня о 9 годині ранку в залі Православної церкви Святого Юрія на 4 Augusta Avenue, St. Catharines. Наукове товариство імені Шевченка запрошує на конференцію члени НТШ в Канаді в суботу 8 грудня о 3:30 пополудні в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Різдвяний базар проходитиме 9 грудня в залі Українсько-католицького собору в Оттаві на Green Valley Crescent. Парафія Воздвиження Чесного Христа в Беррі запрошує на відзначення 25-ї річниці парафії. Свята літургія 9 грудня в 11 годині ранку в церкві на 19 Parkside Drive, Беррі. Бенкет о 2 пополудні в Edge Hill Banquet Hall. Ліга українських католицьких жінок Канади представляє документальний фільм «Три історії Галичини» в неділю 9 грудня о 1:30 пополудні в залі церкви Святого Миколая на Queen Street West and Bellwoods. Хор «Світанок» при осередку Сум Гамільтоні запрошує на Різдвяний базар 9 грудня о 2 пополудні. Виступ хору о 3 пополудні в Українському культурному центрі на 241 Kenilworth Avenue North. Православна парафія в Оттаві проводитиме вечір колядок з вечерею 9 грудня в залі на 1000 Byron Avenue. УНО запрошує на майстерню різдвяних писанкових орнаментів у вівторок 12 грудня о 6 годині вечері в залі УНО на Evans Avenue. Канадсько-українська імміграційна служба запрошує новоприбулих віком від 14 до 24 років на різдвяну вечірку в п'ятницю 14 грудня о 6 годині вечері в приміщенні імміграційної служби на 2383 Bloor Street West. Організація «Українок Канади» запрошує на різдвяне бінго в п'ятницю 14 грудня о 7 годині вечері в залі УНО на Evans Avenue. Група «Світло» запрошує на постановку «Різдвяна містерія» в суботу 22 грудня о 3 годині пополудні та в неділю 23 грудня о 2 пополудні в Factory Theater 125 Better Street and Adelaide. Українське національне об'єднання запрошує на новорічну забаву «Танго з аргентинською тематикою» 31 грудня о 7 годині вечері в залі УНО на Evans Avenue. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на зустріч Нового року з Любою Гой в понеділок 31 грудня о 7 годині вечора в мистецькій галереї КУМФ. Програма «Форум ТВ» транслюється щонеділі о 8 годині вечора на телеканалі «Омні» і повторюється в середу о 2 годині пополудні і в п'ятницю о 9 годині ранку. Також можна її знайти на нашій веб-сторінці www.forumtv.ca. Всі оголошення просимо надсилати нам не пізніше, як тиждень перед виходом передачі на адресу info@forumtv.ca. Громадський календар спонсорований компанією Cantor Currency Exchange. Ось і підійшла до завершення наша програма. До побачення, до зустрічі на форумі.